Підсумуємо події п'ятниці у інформаційній програмі «Час». З вами Анна Товт. Вітаю! Чума на Мукачівщині, великий карантин, гроші на їжу, дороге життя. Економічний розвиток, перспективи Закарпаття, в теплі та комфорті, нова котельня. Ужгородський замок, туристична візитівка, міжнародні змагання, поліцейські собаки. Те, чого так боялися люди, у одному з сіл Мукачівського району у свиней виявлено африканську чуму. 11 серпня в'їзд в село перекрили правоохоронці, оголошено карантин. Нагадаю, в таких випадках все поголів'я свиней у селі знищують, а туші спалюють. На місці події була Ірина Ковальчук, тому далі вона розкаже детальніше, яка ситуація в населеному пункті, де виявлено небезпечний вірус. Карантин оголосили у селі Нижній Коропець. Тут виявили африканську чуму у свиней. На всіх трьох під'їзних шляхах – блокпости. Поліціянти зупиняють автівки, аби перевірити, чи не вивозять м'ясо. А працівники ветеринарної служби проводять дезінфекцію. Гострозаразна інфекційна хвороба, від якої загинуть всі свині. Відповідно, проводяться карантинні обмеження. Для людей хвороба не становить небезпеки. Ще не підтверджено жоден факт зараження людини африканською чумою свиней. Вона просто приносить великі економічні збитки у зв'язку з тим, що майже 100% поголів'я свиней гине. Вчора, 10 серпня, у одному з дворогосподарств власник виявив тушу загиблої свині. Після лабораторних досліджень діагноз африканська чума підтвердили. Сільськогосподарські угіддя даного фермера прилягають до лісового масиву. Він спостерігав це, що були потрави в нього посіві кукурузи. Можливо, він цю потравлену кукурузу скосив і скормив свиням. Це, можливо, було одним із факторів занесення захворювання в його дворогосподарство. В дикій фауні є виявлено в 5 районах африканська чума диких кабанів. Ну, на жаль, це сьогодні перший випадок. Ми намагалися не допустити це, щоб ця африканська чума свиней перейшла до населених пунктів, до, так скажемо, господарств. У екстреному порядку на всіх рівнях влади створили комісії, на засіданнях обговорили ситуацію та після обіду зібралися у сільській раді на нараду за участю ветслужб, поліції, рятувальників, представників влади та громади села, аби пропрацювати план дій. Перше, із населеного пункту заборонено вивіз живих тварин, сировини та продукції тваринного походження з даного населеного пункту. Проводиться облік наявного свиного поголів'я в населеному пункті. Відповідно до норм діючої інструкції, дані свині, якщо вони клінічно здорові, будуть забиті. По результатам лабораторних досліджень будуть прийматися рішення щодо подальшого використання продукції, отриманої від забою цих свиней. Хворі і підозрілі захворювані свині підлягають умертвінню і знищенню. Почали діяти з обіду. Стараємося, щоб воно все дотримувалося, тримається все на контролі. Після утилізації останньої свині у всіх дворогосподарствах проведуть дезінфекцію та деретизацію, тобто знищення гризунів. Наразі працюють з населенням, адже люди налякані, не знають, що робити і масово ріжуть свиней. По двом шляхам. Хто бажає відшкодувати кошти, то ми відшкодовуємо і, ну, так скажемо, може це грубо, знищуємо цю тварину, ну, або утилізуємо її. А хто погодиться піти на забій, якщо ми по попереднім ознакам бачимо, що ця тварина є здоровою, то йдемо на забій цієї тварини, да? Перевіряємо лабораторним шляхом. Якщо не підтверджується, то людина залишає у власному господарстві і вона по призначенню це м'ясо використовує у сім'ї. Інформація, яка буде компенсація, буде завтра зранку, і ми людям донесемо, який буде розмір компенсації. Середньоринкова ціна візьметься по району, і компенсація за забій тварин, вимушений забій, це вимушений забій тварин, буде компенсовано людям із резервного фонду обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації. З завтрашнього дня, субота, починаємо подвірний обхід із залученням усіх служб, ветеринарної, санепідстанції, поліція. Карантин триватиме 40 днів. У радіусі 10 кілометрів від джерела інфекції у 10 населених пунктах проведуть профілактичні заходи.
Поки мати спала, а дитина мало не випала з балкону 4-го поверху. 10 серпня в оперативно-рятувальну службу Закарпаття звернулися небайдужі, які повідомили, що на 4-му поверсі житлового будинку перебуває маленька дитина. Рятувальники, котрі прибули на місце події, виявили, що вхідні двері до квартири, де на балконі знаходився дворічний хлопчик, були зачинені. З допомогою сусіднього балкону рятівники забралися до дитини та врятували хлопчика. Як з'ясувалося згодом, у квартирі перебувала мати хлопчика. Правда, вона весь цей час спала і гадки не мала, що її дитина могла потрапити в небезпеку. Рятувальники вкотре звертаються до батьків з проханням не залишати дітей без нагляду дорослих. Слідкуйте за їх поведінкою та охороняйте їх від різного роду небезпек. На Закарпатті зникла жінка з дитиною. Востаннє їх бачили у Воловці. 41-річна жителька Запоріжжя разом із своїм 6-річним сином гостювала у Воловці у бабусі. 2 серпня вони вийшли з будинку і після цього їх ніхто не бачив. Додому мати і сином досі не повернулася. Якщо ви десь бачили цю жінку з дитиною або вам відоме їх місце перебування, телефонуйте на гарячу лінію 0800 20 90 20. Дзвінки по Україні безкоштовні або одразу повідомте правоохоронні органи. Не витримала вантажівка з бетоном, провалилася у яму в центрі Міжгір'я. Фото опублікували люди у соціальній мережі. На них видно, що бруківка не витримала ваги вантажівки, що перевозила бетон, і провалилась. Під вантажівку одразу встановили додаткові опори, щоб та не перевернулась. Контрабандисти втекли, залишивши автомобіль та майже 6 тисяч пачок тютюнових виробів. Наряд відділу «Ділове» під час патрулювання Держкордону виявив автомобіль Toyota Land Cruiser та 5 чоловіків, які вивантажували з авто пакунки. Коли чоловіки помітили стражів кордону, то втекли, залишивши машину та вантаж. У 12 пакунках прикордонники виявили 5780 пачок цигарок «Марбле» без акцизних марок. Цигарки на мільйон гривень. У Мукачеві патрульні виявили тютюнові товари народного вжитку. 11 серпня на вулиці Прящівська об'їзна мукачевські патрульні зупинили водія через порушення правил дорожнього руху. При перевірці документів чоловік повідомив, що перевозить пошту та не знає, який саме вантаж у машині. Згідно з документами, наданими водієм, у 88 коробках мали знаходитися товари народного вжитку, але при поверхневій перевірці виявилося, що вони наповнені тютюновими підакцизними товарами. Всього в автівці було більше 40 тисяч пачок цигарок вартістю близько на мільйон гривень. Відповідних документів на перевезення тютюнових виробів водій не мав, тож на місце викликали слідчих, які встановлюють обставини справи. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Від чого відмовлятися, на чому економити, а на чому ні? Такими питаннями все частіше задаються українці. Літній сезон приніс із собою чергове зростання цін на продукти харчування. Крім цього, днями уряд підняв ціни і на алкоголь. Люди кажуть, жити з кожним днем стає дедалі важче. Чого чекати далі, намагалися з'ясувати і наші журналісти. Ціни на соціально важливі продукти цього літа зросли. Люди скаржаться, доводиться виключати з раціону те, що нещодавно було доступним. А тепер ледь не змушені складати копійку до копійки, щоб щось собі дозволити. 999 пенсія у мене. Піду один раз на базар, усе дороге. І пенсії нема. Комунальні треба платити. Усе треба оплатити, взагалі важко. Частина населення, яких є бідними, саме натуральний образ. Це десь біля 70% людей є бідних по відношенню до тих людей, які володіють якимось бізнесом і фінансовими якимись потоками. Тиск на гаманець краяни відчувають неабиякий. Адже крім продуктів, потрібно платити комунальні послуги, придбати одяг та медичні препарати. Кажуть, за літо вартість молока і молочних продуктів, олії, м'яса, круп та цукру зросла приблизно на 10%. Слідом за підвищенням зарплат та пенсій ростуть і ціни. Подорожало 25-30% м'ясо. Так що тепер стабільно. Стабільна ця ціна вже, я думаю, що вверх не піде на даний час, бо нема для цього предпосилок. Так що, думаємо, що буде воно в сторону зменшення йти. Ціни почали зростати 2-3 дні назад. Я так думаю, що
ціна залежить від категорії яйця, від величини. А плюс, я так думаю, держава дала добровільні ціни і маємо результат. Піднімалися останній раз десь місяць, може півтора тому назад. Таких особих повишень не було. Олії стоять на місці. 50 копійок туди, 50 обратно, я думаю, що невелика різниця. А що люди говорять? Мало що говорять. Люди тепер дуже погано беруть, і тому що, не знаю, чи грошей немає в людей, чи закупки. Тим часом, крім продуктів харчування, помітне і зростання цін на алкоголь. Кабмін підняв мінімальні роздрібні та оптові ціни. Відтак, пляшка коньяку здорожчає на 15-19 гривень. Горілка на 10, вино підніметься у ціні від 4 до 10 гривень. Я його не вживаю нічого. Ну, як не говоріть, все рівно одна бутилка десь у хаті має стояти, на всякий случай. І за що її купити? Все дуже недобре. З одної сторони, я кажу, я, звісно, від того не завишу, але деколи теж треба якусь гостину маленьку чи щось. То теж нереально. Дуже нереально. Багато споживачів сподіваються, що ситуація зміниться і жити стане хоч трохи, але легше. Понад 87,5 тисяч закарпатців отримали медикаменти за урядовою програмою «Доступні ліки». Станом на 1 серпня область уже отримала більше 7 мільйонів гривень, повідомили ВОДА. Водночас 4 райони недостатньо реалізовують урядову програму «Доступні ліки», до прикладу, місто Мукачево. Станом на 1 серпня використало лише 22% виділених коштів на цю програму. Берегівський район – 48%, Виноградівський – 48,9% та Тячівський – більше 50%. А жителі цих районів скаржаться на те, що лікарі не виписують рецепти з відшкодуванням. Нагадаємо, що з серпня реєстр лікарських засобів, вартість яких підлягає відшкодуванню за програмою «Доступні ліки», розширено до 199 препаратів. Причому більше 30 лікарських медикаментів хворі можуть отримати абсолютно безкоштовно. Вибити кошти з держбюджету на покриття заборгованості з виплати заробітної плати працівникам Остерської міської лікарні пообіцяв лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко. Політик зустрівся з колективом медзакладу, який вже 3 місяці не отримує зарплату. Проблема виникла через те, що лікарню з 1 березня цього року перевели на фінансування із місцевого бюджету, а в ньому коштів на оплату зарплати працівникам та комунальних потреб лікарні не вистачає. Заборгованість у медзакладі нині сягнула 1,5 мільйона гривень. Політик наголосив, що все це наслідки медичної реформи, і таке може відбутися і з іншими медичними установами в країні. Народний депутат пообіцяв підготувати відповідне звернення до уряду, щоб покрити заборгованість із зарплат і комунальних послуг. Проте політик переконаний, проблему потрібно вирішувати глобально. Тому фракція Радикальної партії добиватиметься повернення фінансування всіх медичних закладів за рахунок державного бюджету. Вартість газу для населення залишать без змін. В Україні немає жодних економічних передумов для підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги та газ. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Цитую. Сьогодні інфляційні тенденції є абсолютно прогнозованими на рівні, який зафіксований у державному бюджеті. Вже тривалий час зберігається стабільність національної валюти. Тому жодних підстав для підвищення ціни на газ та тарифів на житлово-комунальні послуги немає. І я особисто, як член уряду, жодних рішень щодо підвищення ціни на газ не підтримаю, сказав він. Політик підкреслив, що в Україні зафіксована ціна на газ для населення у державному бюджеті на рівні минулого опалювального сезону, і сьогодні говорити про перегляд цієї ціни немає жодних підстав. Розенко також нагадав, що днями Кабінет міністрів затвердив фінансовий план «Нафтогазу», де зафіксована умова збереження ціни на газ і для населення, і для інших категорій споживачів. В обласному центрі відбувся брифінг, на якому розповіли про зовнішньоекономічну, інвестиційну діяльність та транскордонне співробітництво Закарпаття. Тож, наскільки спроможна та перспективна наша область у цьому питанні, дивіться у наступному сюжеті.
В області діє понад 600 підприємств, майже половина з них – промислові. Тільки за минулий рік реалізували продукції на більше, ніж 11 мільярдів гривень. Відповідно, і більше інвестицій залучають промислова та швейна галузі. Машинобудування, тому що у нас є такі потужні підприємства. Вони працюють повністю на давальницькій сировині. Вони як інвестують, так і експортують готову продукцію. Тому це є перше, а друге – це є швейна промисловість. Ми так знаємо багато, що в нашій області, що це відомі бренди, вони також працюють на давальницькій сировині і вони обширюють, розширюють і хочуть інвестувати. Не меншим попитом за кордоном користуються сільськогосподарські товари. Зокрема, імпортуються країнами Сходу. Є квоти на молочні, свинина, птиця і цукор. Це найбільші квоти, які на сьогоднішній день вони найбільше експортуються. Країнами Сходу маємо багато по сільськогосподарських продукціях, і з країнами Сходу також є багато по взуттєвій, тканіновій. Завдяки сусідству з Європою є можливість отримувати гранти. Нині Закарпаття бере участь у трьох програмах – Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Польща, Білорусь, Україна та Румунія, Україна. То участь у цих програмах ми беремо як прикордонний регіон. Це дає нам великі перспективи в тому плані, що співпраця із регіонами цих держав сусідніх дає можливість залучити кошти міжнародної технічної допомоги. Ми будемо мати проєкт 5,5 на реалізацію проєкту розвитку будівництва і розвитку сфери фтизіатрії, будівництва туберкульозної лікарні у Нижній Апші. Для організації Закарпаття теж є хороша новина. Вони можуть залучати закордонні інвестиції для своїх стартапів. Ця організація повинна передбачити 10% співфінансування. Тобто, чим більше коштів вона хоче залучити, тим більше вона мусить зрозуміти, що 10% вона мусить класти своїх грошей. Оце такі два нюанси для того, щоб взяти участь у програмі. Неприбутковість цієї організації, неприбутковість проєкту, проєктної заявки і співфінансування. За рівнем економічного розвитку в Україні наша область займає 6-ту сходинку. Закарпаття офіційно має транскордонні зв'язки з 14 єврорегіонами, серед яких прикордонні країни Європи та Чехія, Німеччина, Сербія, Хорватія. У майбутньому до цього переліку має приєднатися іспанська провінція Кастильйон. Нову котельню збудували у Вільшенківському навчально-виховному комплексі, де й садочок, і 9-річна школа. Будівля закладу зведена у 1960 році. Аби забезпечити дітей теплом, встановили економний твердопаливний котел. Реалізувати проєкт вдалося завдяки сприянню депутатів та співфінансуванню благодійного фонду «Віза Пардубіцького краю» Чеської Республіки, обласного та районного бюджетів. Що з цього вийшло, бачила Ірина Ковальчук. Будівництво нової котельні завершено, система пройшла апробацію і готова до експлуатації, аби взимку 80 дітей забезпечити теплом. Будівля навчального закладу зведена у 60-му році, опалювалася кахельними грубками ще чехословацького виробництва. Крім того, Вільшинки – гірське село, розташоване на висоті 650 метрів над рівнем моря. І під час сильних вітрів дим з димарі завертався, і у класах відчувався чад, яким дихали діти. Тому постало питання – або їх замінити, або перейти на інший вид опалення. Буде економічно вигідно, якщо ми поставимо, збудуємо нову котельню, поставимо новий котел і зробимо парове опалення. Тому що у нас було 15 кахельних грубок, для потреби школи треба було 90-100 складометрів паливних дров. А зараз, коли ся збудувала котельня, значить ми десь процентів 20-25 будемо економити тільки на дровах. І з певним проміжком часу воно оправдає себе. 28 тисяч гривень економії у рік та плюс 2 додаткові робочі місця на час опалювального сезону забезпечить нова котельня. Будівництво почали ще у 2016 році. Наразі завершили підготовчі роботи до експлуатації та провели перший пуск опалювальної системи. Реалізувати проєкт вдалося завдяки сприянню депутатів та співфінансуванню благодійного фонду «Віза» Пардубіцького краю Чеської Республіки, обласного та районного бюджетів. На будівництво системи опалення вийшло 1 300 000 гривень. Тут дуже добре, що це долучило і Пардубице, це Чехія. Там було співфінансування обласна державна адміністрація і районна. З нашого місцевого бюджету було виділено 200 тисяч, з обласного бюджету біля 700 тисяч, а остальні кошти від програми «Віза».
90% дров для потреб НВК уже заготовлено. На черзі за підтримки чеських партнерів – облаштування внутрішніх санвузлів та заміна даху. Варто додати, ця котельня – один з 5 проєктів, реалізованих на Перечинщині за участю благодійного фонду «Віза» за останні 2 роки. 3 котельні на твердому паливі – це у селі Сімірки, у селі Ворочево і в селі Вільшинки. Дуже велика робота зроблена по реконструкції загальноосвітньої школи 1-3 ступеню в селі Порошково. Повністю зроблено фасад школи, вхід, який був десь, коли при початку будівництва був запроєктований, але не був виконаний. І погодилися співфінансувати якраз цей проєкт у селі Мокра. Готова проєктно-кошторисна документація. Крім того, чеські партнери завжди приїздять з подарунками. Так, мультимедійні проєктори отримали 4 навчальні заклади Перечинщини. В Ужгороді триває капітальний ремонт замкових сходів. Його розпочали ще на початку літа, адже східці перебували у жахливому стані. Нагадаю, Ужгородський замок щодня відвідує чимало туристів. Коли завершиться ремонт та як на ці роботи реагує громада міста, знають мої колеги. Найдовші в області східці, які ведуть до Ужгородського замку, символічна пам'ятка міста. Їх полюбили туристи, ними пишаються і місцеві, які проходять тут щодня. Але після початку ремонту останнім доводиться змінювати свій маршрут. Там перекопано. Після завершення ремонту східці матимуть кращий вигляд, аніж до його початку. Принаймні, в цьому запевняють в Ужгороді. Донедавна ці східці мали жахливий вигляд. Ходити ними було незручно, я б сказала, навіть небезпечно. Вони розвалювалися буквально на очах. З початку червня тут розпочали ремонтні роботи. Частину роботи зробили, інша – на черзі. Було розбите вже старої, та. А тепер, що тут зробили, нижче чуть, вже хорошо ходити. Місцеві активісти кажуть, що замкові східці – цінний об'єкт для Ужгорода, хоча і не є в списку архітектурних пам'яток. Можливо, тому і не зберегли своєї автентичності. Це дуже давня вулиця, але вони, все, що в них зараз збереглося цінного, це кам'яні бордюри чехословацької доби. І, звичайно, що добре би зберегти ці бордюри. Але насправді треба просто бачити проєкт, що там заплановано, як саме повинні вони реконструюватися, які матеріали мають використовуватися. Загальна вартість капітального ремонту – майже 600 тисяч гривень. Адже окрім ремонту самих сходів, тут проводять водно-каналізаційні роботи. Кошторис робіт – 585 тисяч 600 гривень. Передбачено зміцнити підпірну стінку, перекласти камінь та провести інші супутні роботи. Кінцевий термін ремонту – грудень поточного року. Але не виключено, що всі роботи будуть завершені раніше цього строку. На Закарпаття знову насувається тропічний шторм. За попередньою інформацією метеорологів, завтра в краї слід очікувати грози з градом та сильним вітром, однак температура повітря суттєво не знизиться. За словами синоптиків, пік грозового фронту буде із суботи на неділю. Ловити річкових раків заборонено. З метою збереження та охорони популяції раків з 20 серпня по 30 вересня управління Державного агентства рибного господарства Закарпатської області заборонило ловити раків. За порушення правил рибальства загрожує адміністративна відповідальність у вигляді штрафу, розмір якого сягає до 700 гривень. Полісмени-кінологи разом із службовими собаками візьмуть участь у міжнародному відкритому чемпіонаті Національної поліції з багатоборства кінологів. Як готуються до змагань, бачили наші журналісти. Перший міжнародний відкритий чемпіонат Національної поліції з багатоборства кінологів вже наприкінці вересня відбудеться на Закарпатті. Полісмени-кінологи з Європи зі своїми підопічними продемонструють набуті знання. А тим часом кінологи області готуються прийняти учасників чемпіонату. Ми проводимо підготовку нашої матеріально-технічної бази кінологічного центру, де будуть утримуватися собаки. Є багато заплановано заходів. З чого будуть змагатися наші учасники змагань, з яких дисциплін? Це подолання 200-метрової смуги перешкод кінологом разом із собакою,
виконання комплексу вправ із загальної підготовки розшукових собак. Затримуватимуть собаки і умовного правопорушника. Віддані своїй роботі справжні чотирилапі детективи працюють майже без помилок. Сьогодні в області у кінологічних центрах поліції їх 33. Честь Закарпатського кінологічного центру поліції представлятимуть 3 учасники. Серед них минулорічна Альфа, яка брала участь у всеукраїнських змаганнях минулого року. На рахунку чотирилапої поліцейської не один розкритий злочин. Вчора службова собака, саме Альфа, з кінологом виїжджали на крадіжку, подолали слід близько 2,5 кілометрів аж до Минає від Грушевського і привели в квартиру, де були вилучені речові докази з викрадених з магазинів. Очільник Закарпатської поліції каже, до чемпіонату готові. Кінологічний центр області має чим похизуватися, адже він один з найкращих в Україні. Один із кращих на території України. І собаки, і умови, забезпечення їхньої життєдіяльності на належному рівні. Тому колектив прекрасний, особовий склад хороший, який знається на цій роботі. Змагання пройдуть цього разу в Ужгородському районі в селі Кам'яниця. Кращі команди України сформують національну збірну, яка представлятиме правоохоронців-кінологів на подібних міжнародних змаганнях в інших країнах. А відбудуться змагання з 26 по 29 вересня. Кіноіндустрія на Закарпатті. В мережі з'явилася перша серія художнього серіалу «Ми не малі», який знімали у Нижньому селищі Хуського району. Про особливості зйомок розповів режисер фільму. Неймовірна краса Закарпаття – це його природа та люди. Тому не дарма група студентів для виконання дипломної роботи зйомок серіалу обрала «Наш край». У нас було завдання, це дипломна робота, і зробити який пілот серіалу. Або пілот серіалу, або це у нас якби зав'язка до повнометражного фільму. Зараз воно в такій, ну, такій стадії. Довго розробляли саму ідею, і ця ідея, в принципі, її. Вона придумала такого персонажа Оленку. Події у фільмі починаються у столиці та переносяться на Закарпаття. Головна героїня Оленка не може зрозуміти, чому дорослим все можна, а дітям ні. Крім того, є хлопчик Омелько, який ладен піти на все, щоб батьки повернулися із заробітків. Також присутні у історії підлий братик, друзі, що насміхаються, та безмежно красива природа Нижнього селища. Це окрема родзинка, яка доповнює історію. На думку авторів серіалу, це гра, але через гру діти і сприймають реальність. В основі було те, що дівчинка, котру не цінують дорослі, або просто говорять, і завжди ти мала, і не пояснюють чому, то вона хоче стати дорослою. І єдиний варіант, який вона побачила, як стати дорослим, це весілля. І в один момент, коли ми зрозуміли, що знімати в Києві це буде дуже важко, мої оператори мені сказали: так ти ж з села, і в тебе там театр-студія є, і там діти є. Я так подумав, кажу, ну да, є. Відбір акторів для головних ролей відбувся вже безпосередньо у селищі. Вихованці театр-студії «Чіга-біга» проходили кастинг, адже, як каже режисер-постановник, підібрати актора на певну роль – завдання непросте. Наприклад, з приводу Омелька, то ми там думали, але то потім я точно вирішив, що це буде Саша. З приводу Оленки, то я приблизно одразу думав, що це буде Тереза, але я ще дивився дівчат, як вони вміють імпровізувати, як вони вміють робити. А от найбільше я не міг оприділитися з героєм, це з братом Оленки, Сергій. Оленку зіграла 8-річна Терез, а Омелька – Сашко, якому 7 років. Обоє навчаються в місцевій школі, люблять театр та кіно. Обох під час зйомок підтримували дорослі. Дівчинка хотіла стати дорослою, бо її всі називали малою. І хлопчик також. Він був із села, а дівчинка із міста, і вона приїхала до бабусі. Потрібна була україномовна героїня. Він у селі жиє, і мама і тато поїхали в Німеччину, а його лишили з дідом. Понравилася подія, коли я оболяв косить на дівчинку. Я хочу закінчити театральну і стати актором настоящим. Гра акторів насправді вражає, зважаючи на їх вік, а також невеликий акторський досвід та терміни, що були відведені для зйомок. Зйомки тривали 5
змін, ну, тобто 5 робочих днів, в принципі, це дуже короткий термін. Ну, дійсно, дуже короткий термін. Зйомки фільму загалом проходили у Хусті та Нижньому селищі. У столиці відзняли всього один кадр, зізнаються автори фільму. Однак кожен день, кожна локація та фрагмент у фільмі були особливими для екранізованої дитячої історії. Щодо назви, то остаточно визначилися з нею вже під час зйомок. Власне, так і з'явилася на світ перша серія серіалу «Ми не малі». Далі буде. Це мала бути 4-серійка, в принципі. Є таке бажання і в мене, і в моїх операторів, є бажання продовжувати. Щодо українського кіно взагалі, то воно завжди було, є і буде. Однак сьогодні воно дещо інакше, ніж раніше. Зараз просто почало з'являтися українське комерційне кіно, тобто де воно почало продаватись. А той жанр, якому я почав працювати, цього жанру взагалі ним не займається ніхто зараз в Україні, тому що якби пробують підняти кінематограф, а про дитячий кінематограф, ну там взагалі мови немає. Наразі група студентів довела, що у нас можна знімати якісне кіно. Наразі всі питання до фінансування таких проєктів. На такі події «Багата п'ятниця» вже завтра у часі очікуйте. Нема дороги, нема туризму. Закарпатські автошляхи. На межі виживання – непомірні ціни. У військо – серпневий призов. Інформаційний випуск новин добіг свого кінця. Дякую за увагу. Бережіть себе та тих, кого любите. Зустрінемось на цьому ж каналі. Бувайте!